Welcome to Islands of Insight, an epic shared world puzzle adventure game set in a world of fantasy, ancient wonders, and natural beauty. Brimming with mysterious puzzles, secrets, and sublime landscapes for you and other players to discover, alone or together, all at your own pace. As a seeker, you'll set off on a journey of knowledge. Explore every corner of this rich landscape and solve every puzzle you find. Savor the achievement of every solution as the world around you unlocks, revealing new challenges to face, new areas to explore, and fantastic rewards to collect. In Islands of Insight, a beautiful realm of tranquility and adventure awaits you. Embark on the path of discovery and let your curiosity guide you through a world of wonders, where the answer is always in sight. Вітаю, шановні! Пропоную разом подивитися демо-версію гри про таємниці, розв'язання загадок, складання пазлів і схожих таких усяких різних активностей. Вона, до речі, онлайнова. Кому цікаво, можете пограти з друзями або знайти там когось прямо в грі, додати і бігати разом. Ну, так, тобто веселіше буде. Також можна, я так розумію, підключити домашніх своїх, там, якщо у вас є дитина там, або жінка, або ви хочете, щоб чоловік за вами посидів, або ваш там хлопець, дівчинка, коротше. Сідайте, каже, ну допоможи, я тут не розумію, каже, треба твоя допомога. І все, і втягуєте людину, сидите удвох, кайфуєте, розгадуєте. Можете трошки посваритися так, ну тільки легенько. Що ж, що по грі? У гру я ще не заходив. Так, чисто звук виставив. Давайте по налаштування. Дай. Керування, де у нас? Бігти, стрибати, повзти, летіти, інтерактив, повідомлення, зум, крастися, плейсмаркер. А, все, це точку по карті показувати. Емоції, апгрейд, прокачка є. Це не знаю, енциклопедія. Подивимось. Роздивляти та доєднатися до когось до паті, крутити пазли, рестарт. Карта, тап. Ну давайте, давайте. Який резет, ти що, не здумай. Поїхали, подивимось, що там. Так, загрузило. Там попередня загрузка доволі така довгувата. Ну, нічого страшного. Так, це ми вибираємо. Ану. Це в нас хто? Чоловік. Ну. Форми. Що у нас? Що з формою? Скіни. Колор. Ага. Патіна. Коротше, налаштування. Аура навіть якась є. Це що таке? Ой-ой-ой. Можна і так робити? Окей. Так. А це? Ану. Такий. Такий. А, типу, коротше, всякі енергетичні якісь там лінії по нас бігають. Так, такі. О, і такі. Голова. Ох ти ж, боже мій. Ой-ой-ой. Очі. Ясно. Колір, волосся.
Ха-ха-ха, мужик, не гани. Це як от, в азіатських фільмах там таких от зачуханих, коротше, немитих пияк показують, особливо в старих фільмах там були такі копневолосні, такі, коротше, немиті, там з'єрошені, там таке, коротше. Так, о, нормальний хлоп. Під бобрика. Ага. Іракес. А, як точніше, під індійця. Тип-тік. Індіанці, ні, індій. Коротше, ви американського індейця, коротше. Так. Ну, стандартна коротка стрижка. До речі, нагадує імператора римського так от. Йо-моё. А на... навіщо? Ну... таке. Стривай. А назад? Де вона? А, форма, о. Жінка. А, ну що в тебе? Скіни. Ну, на те ж саме, кану. О! Стривай. А... так. Ану. Я не знаю, от... оцей розцвітка, колір, коротше. А... в мультиках часто малюють от джинів таких от кольорів. Ну, там синій, тут, а тут таке от якось приливчате, коротше. Стривай. Оце воно? Ага, це навколо неї. Цікаво. Синє. Це занадто синє. Сяйво таке, легке. Ану, стій. Чи може прибрати? Можна прибрати або поставити. Давай приберу, темніше так буде. Аура. А нехай буде. А це у нас... ага, такий відблиск. Ну так вона більше тоді схожа на манекен. Давай нахер, коротше. Так. О! Реально на джина схожа. Ну тільки тут облачко таке має бути. Таке. І таке. Ну тут прямо аж... давай таке хай буде. Так, голова. Ну, це колір. Та я... а що мені, колір голови чи що? А, це волос. Ой, боже. Бр. Бр. Губешки такі. Бр. Так. Йо-моя така, ніхіра собі. Де ж таки по вулиці? Щось побачив. Йо-мою. О, ну аж нормальне лице. Так, волосся. В тебе... ага, оце стоїть. О, непогана зачіска. Акуратно. І жінка симпатична так навіть вийшла. Коротше, у них волосся одне на всіх. Я зрозумів, окей. О. А так на грецьку богиню схоже. Цікаво. Ну, таке собі. Ну, не знаю. Теж щось своє є, але таке. Під бобрика, то ми бачили. Ну, тут така. Європеоїд. Стривай, мені оця приколола. Під гречиську. Джин грек. Так. А колір волосся? Йо-маю. Жінка вогонь має бути. О. Знаю по-дурному. А що поробиш? Так. Нехай буде. Очі. Зелені. Давай зелені. Єс. Так, це у нас історію. Угу. В пам'ять об інших світах, чи що?
Коротше, непогано тут наробили, кажуть. Приходьте, досліджуйте. Угу. А далі? Так. Що там, це в мене завдання там висить? А, точно, то воно так темно писало. Воу-воу, тихо-тихо. Jade Serenity Wolf Solved Logic Grid. Чи це хтось щось там робить? Пишуть. Так, а мишку можна якось швидше. Бо вона ледь рухається. Графіка, контрол. Два, чотири. Все одно якось ледь рухається. Хвилинку. Так. Давай на сім. Я не впевнений, що... О! Ну, яскраво. Правда, не усюди текстури підвезли. Може, це таке задумано. Ну, виглядає красиво, от тільки. Так, там люди бігають, от пишуть збоку, бачите, зліва там, а? Соловит, соловит, соловит. Хтось там щось знаходить, відкриває, розглядає. О. Так, а ну стривай. Що воно так мулює мені? Графіка. Та-та-та-та-та-та-там. Так, дистанція висока, антіалізінг. Тіні, давай на середні, вони... Ну нехай, так, текстури, хай буде, ефекти, хай буде... листя, здається. Шейдери, глобальне освітлення, дистанція тіней, motion blur. Давай так. Туман. Якість туману. Можна на середній, будь ласка. Так, ну, на екран, який навколо нас, це не повпливало. Стривай. Ну оця халупа, вона і на високих щось херату показує. Так, ну тут з тінями гратися. Йо-моё. А ну дай. Повернути тіні. Наприклад, давай, збережемо. Серйозно? Це так сильно впливає? Ну мені все... так. Все одно не вистачає мишки, дай. Давай на 10 вже, щоб голову не морочити. Так, графіка. Що там ще можна накрутити? Це взагалі ніяк стоїть. Motion blur. А треба воно мені? Що воно мені дасть? Замилюю тільки все навколо. Ану. Ну, я хз. Тобто, текстури як були, так і залишилися. А тут нормальні. Ля. А тут ні. Ну, демка є демка, окей. Shift, каже, бігти. Та стривай, я подивитись хочу. Ну, вода... Ох, йо, це наближення, це на правий клік. Так. Що з текстурами?
Так, ну я бігу, окей. Стрибати. Уїй. Ага. Стривай. А ну, давай зробимо зараз. Автодетект. І... Що ти мені скажеш? Все? Чи що? Чи ти ще думаєш? На середні стави. Угу. На середні, тут висока. Хе. Освітлення залишили на високих. Motion blur на високих. Так, ну давай. Стривай. Якби я проходив. О. Бляха, воно на середніх лагає більше, ніж у мене там стояло на високих. Ви серйозно? О, тихо, тихо, тихо. О, ще люди бігають. І ще з'являються. Воно промалювало. Ага. Ага, помахати. Серйозно? На середніх воно. Ну я розумію, що графіка мала стати гірше. Бляха, воно ж не повинно було стати лагучіше. Що за прикол? Що за дурня у вас тут відбувається? Ох уж ці демоверсії. А, дистанція, нехай буде антиалізінг. Тіні залишимо. Текстури повище можна? Листя. Шейдер якість. Не знаю, давай поставимо. Motion blur. ФСР включило. А ну. Ох і іграшка. Вже подобається. Так. Засейвили. О, мене камеру попустило, а то бляха ривками якось. Ну, картинка така. Хоча вона і на високих була така ж сама. Це листя, каже. Ага. Ну, я не знаю. Ну, ці от... Магія з текстурами. Що відбувається от з текстурами? Так, дивися нормально. Прибрав все. Що за це відповідає? Який графічний прикол? А, дистанція може, а? А ну. Ні, дистанції, байдуже. Що за нафік? Посунув камеру. Оп, проявилося. Убрав. Оп, замулилось. Ну що за... Я вже не хочу в неї грати. Це, дякую. Шейдери, каже. Текстури, ефекти, та ти що?
Я хз. Чесно, антиалізін давай. І отак. Ні, не допомогло. Ні постобробка не допомогла, ні антиалізінг. Текстури пливуть. Ой, господи. Ага. Натисну. Лівий крик. На сірих. Так, треба, щоб чорні були. З'єднав. Тік. Окей. Чорні треба. Все, поєднання. Угу. Білий каже, давай. Є контакт. О-о-о. Так. Що відбувається? Окей. Ніхера собі. Приціл. Так. І... Поєднати, поєднати, поєднати. Угу. Ось так. Ой. Так. Я щось прокачую. Левел 2, каж. Оу. Так, а в мене 60. Коли в повітрі стрибати, ага, на-на. Так, плюс 4% спан таймер. Експа, монети. Контрол. Стривай. Ой-ой-ой, це карта. Не маленька. Можна наближати навіть. Ага, віддаляти. Це максимум. Об'єкти, куби. Цікаво тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Апгрейди. Ми дивилися, мастері. Угу. Набиваєш, відкриваєш. Ясно. Щось дають тут додатково. Так, ехо, логік гріб. Так, це ми дослідили. Такий варіант загадок, окей. Ух ти ж, йо, тут нічого собі, тут список. Лор є. У грі є лор. Кастомізація. А, можна переробити себе? А поки нема сенсу. Було б непогано, щоб воно на високих налаштуваннях показувало високі налаштування. А не оте.
Як так можна? Ну, бляха, ну серйозно. Ой, графіка. Що тут можна ще зробити, а? Ефекти. Давай ефект. Листя, давай. Дистанція як? Давай. ФСР, давай. Зараз зависе нахер. Сейф, не зависло. Тіні, давай тіні, давай. І тіні хай, вони нагружають, добре, але давай. Все на високих. Ну, я не знаю. Можливо, це так треба. Можливо, воно і не грузить їх. Ну, воно переливається. Можливо, так треба. Я хрін його зна. Чпоньк. Моменти досліджень. Так. Ага. А далі? Так. Що у вас? Не може, каже, так робити. Стривай. О. А ці міняти не можна. Так, хвилинку. Ці я теж не можу міняти. Хіба що тільки цю. От. О. Так. Логічно, відкрив. Все? Тут у нас що? Що це? О! Так. Цікаво. Стривай. А, зелений. Так, там такий. Тут такий. А де ще один? Так, а ну. Затискаємо, тягнемо сюди. Опа. Тик. Той, а... Ні, не такий. Стривай. А де ще один? Десь має бути. Не воно. Приціл такий. Ворота, каже. І що? Так. Ще ворота. Невидимі. Ага. Так, а де остаточний? А, он він. А ну, стій. Тебе. Сюди. Є контакт, третій левел. Апгрейди. Давай. Ак, 117 в мене. А, апгрейди і косметика. Угу. Оберіть, каже. Затиснув, обрав. Подвійний стрибок. Floor paint. А це дає плюс 15. Ага, по 200 коштує. 800, хо-хо, нічого собі. Так, тричі. Перезарядка 5 хвилин. Угу. Ну, в принципі, тут не шутер, а головоломки, тому, скоріш за все, це не дуже важливо. Питання оцей куди? А ну.
Не можна так, не можна так. Так, от так, от так. Напустимо. Так. Отак. Це я відкрив. Окей. А де оця штука? Це вже інша загадка. Стривай. Туди. Сюди. Де останній? Ага. Так. Я не можу... О, готово. Розгадав? Розгадав. Хто молодець? Я молодець. Тік. Ну, мені подобається. Трохи з графікою тут підналаштувати, щоб вона на високих була висока, а не кусок мила. Ух, нічого собі. Знайти 5 штук. Ну тут круто виглядає. Мені подобається. Так, одну з 5 знайшов. Що це за какаха? Так. Подвійний стрибок. Ага, це в мене працює. Так, ти у нас... Дорожки прокладати. Стривай, що куди? З'єднати чорне з чорним? Так. А біле з білим. Так не можна. І так не можна. А як? Так не можна. Так. Так не можна. Тиша. Та що ти будеш робити? Так. А як тоді? Отак. Чорна не можна, біла не можна. О! Готово. Так. Треба знайти 5. І де ж? У цьому полі, каже. Ага. Друга. Ану. Ей! Так. Ага, он. Так. Цу я знайшов. Цу знайшов. П'ята. П'ята має десь ховатися тут, в цьому полі. Ось вона. Дослідив. Ну, прикольна іграшка насправді виглядає, мені подобається. Навіть не дивлячись на те, що графіка так от замилюється періодично. Так. Це є. Так, мірабіліс, ага. А, ваша, ага, прогрес кампанії. Так. Квести, об'єкти, активності з цією штуковиною. Більше з неї ви
нові землі і секретні... Ага. Все? Готове, каже. Досліджене. Ти-ти-ти-ри-ти-ти. О, ану. Тинь, сердечко, блять. Сране сердечко. Ой, запилилось. Браво. Що, щось шукає чи що? А, кланяється. Бляха-муха. Ну ми... О-о-о-о, не лякайте. Прикольно. Налякали мене. Так, кубики. Так. І що? Картинки, шарики. Ага, окей. Це мені пояснює, що тут є, так розумію. Побачити усі... Ага, це... Все, я зрозумів, це воно... Це така підказка, коротше, що і як розгадується. Оце я ще не бачив. Так, а ну. Золоте кільце. О, тут... З кольцями мудрувати треба. Не вгадав. Пошукати такого ж... Це зелене. Чи стривай? Не воно. А які там стривай? Так. Дуже цікаво. Тик. ТБ. Ну, це стандартне. Так. Що, куди? Чорний провести. Так не можна, каже. Так не можна. Так не можна. Отак можна. Готово. Ну це простенькі такі. Побачити. Ага. Скільки відкрив? Це мій Total Master. Ага, мастері каже. Показує, скільки чого. Іч. Так. Усі золоті кольця. Це не золоте кільце. Воно зелене чи золоте? Я на то наводив, вона цей запалила. Так. З кольцями балуватися, ну серйозно. Бляха. Для мене це трошки напряжно. Ні, я тут не здогадаюся, я тут занадто тупий. О, зараз. Уа! Так, хай гадає. Ля, яка красота. Мала бути на високих налаштуваннях.
Жесть, там бігати, розгадувати. Ой-ой-йо-хо-хоу. Так. Щось в китайському стилі. Що дають? Можна мені? Не можна по дві, не можна по чотири. Не можна, каже. Так. Тебе. Сюди отак. Заповнити треба, коротше. Давай отак. І сюди. Так не можна. Сюди не так, отак. Та бляха муха. Мертвого задовбеш. Тик. Наприклад, так. Так. Сюди не можна. Якийсь прибрати. Чотири, чотири. Тік. Тут. Що ж ти будеш робити, а? Так теж не можна. Що так? От ти зараза, а? Наприклад. Оцей варіант. Ти ж. Так. Жорстко. І там не так, і там не так, а? Як ти не крути? Там не можна. Ну сюди білий. Так. А тут у нас... Сюди білий не можна, сюди чорний по-любому. І тут ніяк. Ага, тобто сюди тільки білий. А, не дасть. Так, наприклад. А що мені це дало? Нічого мені це не дало. Я це не змінив. І тут ніяк. Заповнити, заповнити. Сюди не поставиш. Ну, тобто, отут байдуже насправді, оці от три. Хоча, може, і ні. О! Тепер отут проблема. Ха-ха. Так. Що ти будеш робити, а? Цей приберу, чорний буде. Тут біле буде.
От жестяк, а. Так не можна. Так. Наприклад. Так. Є. Тик. О, давай цю. Тик. Треба стати так, щоб я бачив усі. Ага. От там не бачиться. От ти. Ні, так не хоче. Одна просто не стає. О! Готова. Так. Що у вас? Дорожку прокласти. Не можна 4. Угу. Тик. Ага, поєднати треба. Ну тут легко було. Так. Китайський, каже. О, так нормально показує. Прикольно. Давай. Туди. З кульками бавитись. Так. Блях. Затягує гра. Ха. Ну-ка. Карта розблокована, каже. Ой-ой, я тільки там. От ті локації. Це мені телепорт сюди. Я тільки вивчив цей кусок. А я побачив, так, дякую. Мені оці от цікавлять кружочки. Вони щось, якусь загадку мають. Чи треба якось щось розгадати, щоб вони відкрили шлях на інший? Каже, туди можна. Ну пішли глянемо, що там. Джейсон. Уй. О! Мяу. Так. Веди мене. Beautiful, no lonely. Не один. Почати. Давай. О. Стривай. Це назад? Ага, застрибнути можна. Якщо там щось не пройшов, можеш повернутися, коротше, і то його. Бляха, ну, в принципі, гра прикольна. Там на початку трохи з графою були проблеми, та й тут теж трохи є. Хоча вже не так сильно. Мені сині пальці, я аватар. Та стривай. 5 реліків. Так. Every time. Не можна 3 в ряд. А, взагалі?
Хе-хе-хе-хе-хе. Да. Три в ряд не можна, каже. Так. Давай. Так. Так. Сюди. Сюди буди. Ти-ти-ти-ри-рит. Біла-біла, чорна-чорна. Тут три сюди точно не можна, сюди тільки чорний. Не так. Так, прибери. Сюди. Так. Так, так. Є. Ой-ой-ой-ой-ой, хо-хо-хо, ви серйозно? Жесть. Так. Хитродупо. Тривай. Так. Наприклад, так. Так. Сюди, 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 сюди. От ти падлюка. Так, є. І провести дорогу три в ряд не можна. Провести дорогу від чорного до чорного. Ну тут щось занадто легко. Попередні були важчі. Так. Серйозно? Ой. Так, отут може бути важче. Ні, не важче. Готово. Та. Ацепт. 5 реліків тут знайти, ну я зрозумів. Отакий один. Десь ще має бути. Можливо, на горі десь. Тут нема. Він заховався, так? Сейнаго... Ага, вон він. Є. З іншого боку нема. На гору побіг. Тик. Десь має бути. А, точно не тут. Ага. І десь ще один. Де ти? Падлюка. Заховався. А. Ось він. А ні, це я вже знаходив. Стривай. Того я теж знаходив. Я! Ти що? Десь внизу бігає. Так.
п'ятий десь захований. У кущиках нема. Так. Угу. Десь же ж має бути. Десь має бути. Так, у цій сфері, каже. А бігти? Ну, потім. А це що таке? Так. Ох ти ж йо, затискаєш мискою і рухаєш. Треба, щоб воно співпало з цим малюнком маленьким. Великий треба зробити як маленький. Який я молодець. Прикольно. Бляха. Реально шикарна гра. Мені подобається. Незважаючи на... Один за ними. Ага. Так. От той не достає. Так. А-а. Ну. Є. Нормально. Так, непогано. Дуже непогано. Десь я шарик тут один срав. Не знаю, де він. Неуважний я. Тихо, спокійно. Евертандрав, тик. Той я вже бачив. Десь може бути в кущиках лежати, як оцей от. Я не помітив. Або там десь. Три знизу, один зверху я знаходив, так. Тік. Своєго я знайшов. І цього я знайшов. Он він. Його так і не побачиш, якщо не заскочиш сюди. Так. Що ж, кому цікаво, можете далі легко, коротше, пройти самі. Я на цьому, мабуть, завершу серію. Там багато чого можна повідкривати, ви карту бачили самі. Тобто, жесть. Ну, гра прикольна. Класно, мені подобається. Трішки підправити, щоб воно так от не розмилювало, де не треба. Куди ти хочеш? Що ти хочеш від мене? Де ти рванув? Показує. Ехо, та-та-та-там. О, скільки пана відкривав варіантів.
Врата. Що ж? Це ми ще не літали там, як в заставках. Там є можливість, ну, як, летіти. Там такі крила над тобою розкриваються, ти летиш. Так. А ну давай добіжимо туди, подивимося, що там. Швиденько. Гра прикольна, загадки цікаві, в принципі, ну, вони і логічні. Ну, здогадатися, в принципі, доволі легко, просто пошукати уважно дещо. В принципі, дуже гарно зроблено, гра класна. Туди потрапити, щоб туди потрапити, щось повідкривати треба. Оці кульки, я так розумію, відкривають локації. Тобто познаходив все. Ох, ніхіра собі, в мене аж втягнулось все, жесть. Капець. Висоти я не боюсь, я боюсь падати. Ти що, ти що? О, тут ще щось є. Та ти що? Ага. Окей. Хай розказує. І десь я мав застрибнути, мабуть. Так, а ти куди мене киданеш? Туди десь. І я мав там або захопити, а десь, або полетіти десь. Може в кульку треба влучити? Ага, ага. Опа, опа, штовхати їх можна. Цікаво. Кульки можна штовхати. Іерогліфи. Поєднав. Прикольно, бляха-муха, реально прикольно, мені гра, ти що, заходить аж на бігом. Ой-ой-ой, тут ще якісь загадки, та! Що таке? Так. Флоу, 6 флоу. Не те. Щось не те. Активувати. Не знаю. Не знаю. Коротше, там треба розгадувати. Прикольно. Мені подобається дуже. А, ну тут Тетріс. Так. Так. Ех. Ніяк. Ундо. Відкатати назад, коротше. Так можна? Ніяк. Хіба що так. Потім так. Сюди. Тут хіба що так робити. Ей! Ха-ха-ха! Пустоту не можна! Ну все, зрозуміло, окей. Коротше, все. Бляха, я б застряв ще тут. Гра прикольна, кайф, мені сподобалось. Дякую за перегляд, ви побачили демку, можете пограти і скачати. Бляха, вона висить там десь 21 гігабайт з чимось. Ну, вона того вартує. Чи вартує? Все, побачимось у якійсь іншій демці. Дякую за перегляд. Гра прикольна, пазли цікаві, легкі, в принципі, якщо подумати. Ну і на уважність трошки. Все, бувайте, на все добре.